Російський виконавець, який вже декілька років витрачає свої сили не на творчість, а пропаганду, Микола Басков остаточно скотився на дно. Співак, який колись гордо називав себе улюбленцем всіх народів пострадянського простору, тепер танцює під дудку Кремля на провоєнних заходах, де у його розпорядженні лише крихітна сцена та фонограма. Я, як син воєнного, для мене ніколи не стояло питання, участвувати чи не участвувати в концертах, посвященных России, президенту и вообще нашей любимой родине. Слушайте, я никогда не спрашиваю, что как бы там думают другие люди, это их жизнь, они все взрослые люди, у них у каждого есть свой выбор. У меня простой выбор. Я за Россию, за президента, за свой народ. Про великі концертні зали виконавець вже давно не мріє. Не в останню чергу й тому, що доля жорстоко покарала його за підтримку геноциду українців зі сторони російських окупантів. Ще на початку російського повномасштабного вторгнення в Україну Басков видав цинічну заяву. Мовляв, Росія не починає війни, вона їх закінчує, чим розкрив свою продажну сутність. Після цих слів генеральний прокурор України Ірина Венедіктова повідомила, що артисту загрожує міжнародний розшук. Вона звернулася до путініста словами з його пісні «Ти моя». «Україна вас кличе. Якщо ви хочете відчути всі радощі та біль України, ми вас запрошуємо. Суд буде чесним і справедливим, у вас моя гарантія». Ірина Венедіктова, генеральний прокурор України. Наступні місяці артист плавив співгромадянам мозок абсурдними заявами про якусь там біологічну зброю та якийсь там фашизм в Україні, де раніше залюбки виступав. Піком маячні з вуст Баскова стали звинувачення українців у постановках в Бучі та Ірпені. Це при тому, що весь цивілізований світ визнав жахливі звірства росіян на Київщині. Влітку 2022 року артиста помітили в Туреччині. Українка поставила зірці естради питання щодо агресивної війни РФ проти її батьківщини, чим загнала пропагандиста у глухий кут. Тоді стало очевидно, що байки про Україну – плід хворої уяви Баскова, за який він не може відповісти. Я хотіла сказати, я з України, і Росія зараз бомбить Україну, знаєте, кожен день. А ви тут веселитесь. Як вам, нормально веселитися? Я віддихаю, а не веселюсь. Хорошо, я поняла. Слава Україні! На кілька місяців співак зник із поля зору громадськості, а повернувшись, плачучи, видав маячню про російських терористів і Путіна. Да, извините, що у мене емоціональність така, але у мене все це стоїть перед глазами. Многие этого не видят, но на самом деле наши военные – это великие герои, это люди, которые сейчас делают все возможное, понимаете, чтобы сегодня мы спокойно ходили по нашим улицам, ходили в рестораны, ходили в кафе, радовались жизни. Мы должны стать большой единой силой, и без этого никак, иначе действительно просто нас уничтожат, нас сотрут ластиком. И сегодня, да, я хочу сказать, нашему президенту сегодня нелегко. Противостоять миру, представляете? Человек противостоит миру во имя своей нации. Також артист поніс 1 мільйон рублів на потреби окупантів, а потім пообіцяв ще по 1 мільйон за кожен підбитий танк «Леопард», чим накликав нову хвилю гніву українців. По 1 мільйон рублів, за так, як об'явлено було, хто подоб'є танк «Леопард», «Леопард-2», 1 мільйон рублей. Мы, как представители творчества, вносим свой вклад для наших бойцов, чтобы мы знали, что они это делают не только потому, что это их гражданская позиция, а мы это делаем, потому что мы хотим, чтобы они знали, что мы рядом с ними. Нині ж Басков нікому не потрібен. Виконавець, який збирав тисячі людей на сольних концертах, тепер гастролює лише по корпоративах і провоєнних заходах. На цих кадрах видно, що зірку запрошують на локальні шоу для військових, де на сцені немає навіть музикантів.